Миють зупинки, прибирають та вивозять сміття, розчищають дороги. Чернігівські комунальники продовжують працювати на благо міста. Свою роботу вони не полишають з перших днів війни. Їх не зупинили ні ворожі постріли, ні небезпека мін та снарядів. Кожен робив свою роботу, знаєте, як у кожної людини є і права, і обов'язки. Ну, от це наш обов'язок, ми його робили. Були люди, які з міста поїхали, це їхній вибір. Я нікого не тримав, я не мог їм забезпечити безпеку, я це розумів. Хто хотів, той поїхав, хто, вибачте, ну, не хотів, той залишився, працював. Я їм дуже вдячний за це. Більше місяця місто Чернігів тримало оборону, даючи достойну відсіч російським окупантам. Працювати комунальником доводилось у нестабільних умовах – без електрики, води чи газу. Слава Богу, що люди всі живі-здорові. Техніка, да, постраждала. 16 березня, десь близько 17 години, ну там майже півтори години нас, наше підприємство в тому числі, обстрілювали, постраждало 23 одиниці техніки. Це те, що вже невозможно встановити. А так постраждало більше техніки, там будівлі і все остальне. Єдиний день, що ми не працювали в ці бойові дії, це 17 березня, ну, після обстрілу. А 18-го вже виїхали працювати в місто. Незважаючи на пошкоджену рашистами техніку, комунальники, тим не менш, не припиняють працювати, прибирають уламки багатоповерхівок та вивозять сміття. Вже виходимо ми більше на всі маршрути. Да, зараз більше проблем з вивозом крупногабаритного сміття. Це, вибачте, у нас досить багато, тобто, побомблених будинків і все. Це треба вивозити, досить багато заявок. Ну, не так, як хочеться, але працюємо, потихеньку працюємо, сміттям вивозимо. І вже коли, вже, скажімо так, російські війська пішли, ми вже випустили автомобілі в місто. Це там і глобуси, пилососи, там двірники. Ну, тобто наводимо, тобто порядок. Ну і так, тобто потрішки виходить. Хочемо жити вже в такому гарному місці. Після себе росіяни залишили чимало руйнувань, тож роботи працівникам АТП-25-28 вистачає. Їх головна мета – скоріше відновлення Чернігова. Місто Чернігов був самий гарний, самий чистий місто в Україні. І ми зараз після цих бомбардувань теж повинні його зробити самим гарним, самим охайним, самим чистим. Да, може не вистачає там десь техніки, але по можливості будемо це робити, будемо старатися максимально швидко це зробити.